холодної пори особливо актуальними є збереження гарячими напоїв та їжі якомога довше. Допоможуть у цій непростій справі термоси та популярні нині термочашки. Обираючи собі таке приладдя, варто чітко визначитись, для чого воно вам і відповідно який об'єм має вміщувати. Зручна термочашка стане незамінною для учнів та студентів. Під час невеликої перерви не завжди встигнеш зайти до шкільної їдальні, а кав'ярня під час напруженої сесії стає взагалі розкішшю. Однією з привілегій термочашки є можливість для кожного її власника самостійно створювати незвичні поєднання та цікаві композиції, а також пригощати ними своїх друзів. Я студент, для мене дуже актуально мати при собі щось гаряче, якийсь гарячий напій. Коли ти знаходишся в університеті, ти не завжди встигаєш зробити собі каву або якийсь чай. Тому я з собою беру до університету цю термокружку. Брати розміри про запас фахівці не радять, бо найкраще тепло отримує повна посудина, а ось у заповнену наполовину термосів міст вистигатиме швидше. Особливо у пригоді стане такий гарячий атрибут під час телевізійної зйомки чи будь-якої роботи на свіжому повітрі, коли потрібно багато розмовляти. Напій з термочашки дозволить підтримувати мовленнєвий апарат у належному стані, а холод не буде ставати на заваді динаміці сюжету. На самом деле без термочашки я правда не могу и дня, потому что я где-то раз в месяц езжу в командировке, это 12 часов в дороге, и очень неудобно постоянно становиться на заправках, брать кофе, чай. Всегда у меня здесь кофе сейчас. Ви решили б завестися термочашкою? Для вибору особливої, яка підійде саме вам, краще звернутися за порадою до експерта. Ми теж вирішили далеко не ходити, багато чого в інтернеті не шукати, запитати відразу у експерта. В нашій студії директор магазину туристичного знаряддя Сергій Філін. Доброго ранку вам, дякую, що ви з нами. Доброе утро. І так, вже в нас багато варіантів є на столі, тобто, як бачимо, різноманіття все ж таки є, тому на різний смак все ж таки можете собі обрати, як за кольором, так і за об'ємом. В першу чергу, на що варто звертати увагу, коли прийшла в голову така ідея, треба купити термочашку? В первую очередь надо определиться, действительно, как было сказано в сюжете, для чего вам нужна термокружка. Они могут быть как для автомобиля, то есть если вы путешествуете в автомобиле, например, такая. Она очень удобна в том плане, что ее можно всегда поставить в держатель в машине. Есть, например, вот такая термокружка, которая позволяет не только поставить очень удобно, но и в автомобиле можно... Если вдруг остыл кофе, чай, то есть можно подсоединить ее через прикуриватель, например, и вы нагреете себе опять там чай, кофе, либо какой-то другой горячий напиток. Не выше 70 градусов, но все равно это все-таки лучше. Уже теплее, чем холодный. Да. Если вы планируете, например, там, в школу, ребенку, то можно выбрать вот такой термокружку такую. Это на 320 мл, то есть небольшая, красивая, яркая, удобная. Щоб пити із такої термокружки, що треба робити? Просто натискати на цю кнопку і вона буде витися. Да. Потім зафіксували назад, так? Тобто ви, коли її нажимаєте, ви відкриваєте клапан і можете пити гарячий чай. Єдине, треба все-таки пам'ятати і знати розлічення, що термокружка – це не термос. Основная задача ее сохранять горячий напиток не более 2 часов. То есть, как в сюжете, там, утром набрал, вечером попил, не получится. То все-таки термос? Это термос, да. То есть, в этом случае нужен термос, который вы можете взять с собой в дорогу, на курорт, в институт, неважно. Еще на что я хотел бы обратить внимание. В общем-то, сейчас выпускается огромное количество термокружек на любой вкус, цвет. Есть, вот как в этой, металлическая колба. Вот в этой, например, термокружке пластиковая колба. Это как-то влияет все-таки на период сберегания температуры? Незначительно. Больше, скажем, это влияет на... крепость термокружки. То есть, все-таки пластик,
хоть он и противоударный, но в любом случае он может треснуть, в отличие от металлической колбы. До речі, якщо ми говоримо ось просто за вагою хотілося б. А, ну за вагою вони не сильно відрізняються, що пластик, що металево. Ага, порівняти сили. О, тут вже різниця певна є. А, до речі, якщо ось така, для кого вона, для туристів тут суто, я так розумію, що її, знаєте, як начебто підігрівати ще можна на вогнищі, чи ні? Нежелательно. Она испортится. Смотрите, допустим, когда я иду в поход по Николаевской области, там, по Южному Бугу, либо по Актовскому каньону, я могу взять с собой такую кружку. То есть для меня вес не настолько критичен, но зато за счет удобных ручек я могу ее положить, она будет занимать мало места. Если же я собираюсь, например, в поход, вот мы были в Норвегии, то такую кружку я уже не возьму, она тяжелая. То есть там имеет значение вес, и я уже выбираю, кроме функциональных свойств кружки, я еще смотрю на ее вес. До речі, якщо ми говоримо про вибір, так, бачимо тут, ну, за кольорами зрозуміла річ, там хлопчик, дівчинка і так далі, але все ж таки, за зовнішнім, наприклад, ось метал, ось тут пластик, всередині там, тут може бути метал, так, якщо пластикове, що все ж таки краще, суто із пластику чи суто із металу, як, чи комбінації, як в цьому випадку будь? На вкус и цвет. Тобто тут уже нічого не правда. Да, потому что, опять же, если вы будете носить ее там в школу, в машине, то можно не сильно обращать на это внимание. Пластик в данном случае будет более приятен в руке, вот, чем металл. Опять же, на улице просто брать металл, иногда, если очень холодно, ну, не всегда может быть приятно. Якщо ми говоримо про користування, догляд в цьому плані, якщо заливаємо гарячий напій, це треба якась температура там 90 обов'язково, щоб вже було, чи можна прям кропом заливати, все буде добре? Можна заливати кипятком, ніяких проблем. Єдине, що завжди, во-первых, в магазині спрашивайте совета продавця, якщо ви ні в чому не уверены. Это раз. Во-вторых, всегда определитесь, как я уже говорил, для чего вам нужна эта кружка. Есть вообще термокружки, которые без крышек. Вот, то есть они продаются в таком виде. В этом случае, конечно, вы налили горячий чай, и она необходима для того, чтобы вы, когда пьете горячее, не обжигались. То есть вам комфортно пить. Тобто вона не так пропускає. Вона зовсім, так. Тобто ви берете тут внутрі гаряче, снаружи холодне, і ви спокійно п'єте, не обжигаєте руки. До речі, якщо ми також говоримо за доглядом, якийсь специфічний він чи ні, в плані там вимивати чек, звичайна чашка, тобто тут нічого. Нічого особливого. Ось так, друзі, тому орієнтуйтеся на те, що вам потрібно. Ну, як завжди, від мене таке ключове запитання, все ж таки, якщо орієнтуватися на хорошого виробника, щоб ця чашка прослужила, скажімо так, декілька років, може більше, середній ціновий діапазон на сьогоднішній день, щоб зорієнтуватися, що, тому що в інтернеті досить багато там продають за 50 і за 70 гривень, пишуть, що це термочашка, але якось слабо віриться. Ну, смотрите, производители, которые специализируются на изготовлении профессиональных хороших термочашек, у них где-то начинается ценовой диапазон от 280-300 гривен. И пошло выше. Дальше уже идет там і 700 є гривень, і 800 гривень. Тобто це вже вибираєте на вкус і цвіт. Вже немає. Да. Тому орієнтуйтеся іще й на ціну, тому що те, що обіцяють іноді в інтернеті, не обов'язково є потім правдою. Вам, звичайно ж, друзі, бажаємо комфортної зими із теплими напоями, з термочашками. Вам вже дякуємо за те, що сьогодні завітали в нашій студії.